Над майданчиком біля Хмельницького кінотеатру Шевченка ширяє дрон. Він найменший, навчальний, але коштує в межах 30 тисяч гривень і може бути корисним армійцям, каже його оператор на псевдо Санич. Ну, вони можуть виявити ворога, не треба буде підходити до нього впритул. Краще, щоб загинула машина, чим загинула людина. Навчитися керувати дроном неважко, каже Дмитро Волошин, та каже, хто хоче навчитися, може вступати до їхнього центру. За тиждень-два там розпочинаються навчання. В місті Хмельницькому створений навчальний тренувальний центр по підготовці операторів БПЛА. Ми будемо зараз запускати першу пілотну групу. А от навчитися стріляти зі снайперської гвинтівки чи гранатомету за 2 місяці не навчишся, каже боєць із позивним «Батя». Снайперська справа, вона потребує розрахунків, математичного складу характеру і досить довгої практики. Та розповідає про зброю, яку експонують. Тут знаходяться моделі снайперських гвинтівок. Завдяки нашим західним партнерам, бо в принципі усі всі моделі, вони американського і канадського виробництва. І воно досить широко поширено в Збройних силах, в сухопутних військах. А це гексакоптер. Його оператор не дозволяє себе знімати, бо військовий. Не на камеру розповідає, дрон злітає на кілометр заввишки, піднімає 15 кілограмів вантажу та летить зі швидкістю 80 кілометрів за годину. Військові частини, добровольчі підрозділи Нацгвардії, тероборони, Нацполіція, прикордонна академія привезли на виставку кращі зразки сучасної техніки. Відвідувачі обирають локації за своїми уподобаннями. Техніка так подобається. Для військових квадроцикл, як грузовий, вважається, як для швидкого переміщення. По полям, скоріше за все, 60-70 кілометрів за годину. Поряд розташувалися кінні підрозділи та вариться на вогнищі юшка й козацький куліш. Олександр, який чеклує над казаном, каже, куліш вариться з пшона, сала, моркви й цибулі. І його не буває багато. Буде 150, якщо нажертися. А якщо перекусити, то 200. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.